тату, повернись живим. Щирі дитячі малюнки і листи для солдатів об'єднали у єдине видання. Книга створена з ініціативи міського управління освіти. Сьогодні юні автори одержали відзнаки міського голови. Не дитячі роздуми на тему війни, малюнки, сповнені символізму і прагнення перемоги. Так виглядає подарункове видання для солдатів від тернопільських школярів. Вперше в Україні у такому форматі передають вітання учасникам АТО. Я зобразила на своєму малюнку квіточки, дерева, я, мама, сестричка, домик на хмаринки, сонечко, два солдатика і камені. Що це все означає? Це означає, що я дуже-дуже люблю свою країну. Я ще подумав один день і потім намалював. Що символізує твій малюнок? Чому саме два голови? Мир і спокій в нашій Україні. Здебільшого малюнки і листи для солдатів від учнів початкових класів. Вражає, наскільки серйозні у цих молодих людей роздуми про війну. Я не хочу, щоб була війна, я хочу, щоб був мир тільки. Як думаєш, що потрібно, від кого залежить, коли настане мир? Я думаю, це залежить від народу нашого, як ми будемо підтримувати наших бійців. Я знаю про війну, що наші солдати там зараз віюють і вони помирають. І за Росію. А що знаєш про Росію? Вони нічемні, вони думають тільки про себе, так само як Путін. В нашій Україні відбувається війна, а я хочу, щоб наші українці виграли. Надрукували 3000 примірників. Частину книжок залишать у тернопільських бібліотеках і школах. Декілька років тому, коли я був в Грузії, я бачив малюнки, які малювали грузинські діти. Коли я бачив намальовану там маму, тату з крові, що з боку лежить колобання крові і дитина стає з боку плаче, або коли летить літак з російськими зірками і стріляє по будинку, для мене це було дико. Я це згадав через от, пройшло скільки там 5 чи 6 років, я відкрив це, я знову таких дежавів. Ніколи не думав, що у нас таке може бути.